Ну що, сьогодні нарешті з'ясувалося все те, про що я так довго добивалася. У мене вийшло зв'язатися з замполітом цього батальйону, і все виявляється так, як я відчувала вже давним-давно. В бліндаж мого брата ще 5 числа прилетів дрон камікадзе. В бліндажі було 6 чоловік, всі 200. Бліндаж загорівся. Ті люди, які були загиблі, ті, що були ближче до виходу от бліндажа, їх витягли, їх вже поховали. Все інше загорілося. На даний момент моя задача чекати тіло і збіг ДНК. Ні про які шанси, ні про які взагалі нічого більше мови нема. Мого братика більше немає. В цьому світі я тепер сама і... Можливо, дівчатка ще хочуть у щось вірити, але якщо мені так сказали, значить так вже є. Це вірна інформація, це вже пробито по базі, це вже все по даним. Він мертвий. Він загинув іще 5 числа. В нього не було діток, він не спів пожити. Але я не звідки не видаляю пошукові оці всі групи і все таке, тому що я не отримала тіла, я не отримала збіг ДНК. Ось коли це станеться, тоді пошуки припиняться. Але те, що його немає, ми про це вже знаємо.